Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Рівно 3 місяці тому Росія розпочала масштабне вторгнення в Україну. За ці 3 місяці наш народ пережив більше випробувань, ніж за попередні 30 років своєї незалежності. Сьогодні ми стоїмо перед найбільшими викликами за всю нашу сучасну історію, але стратегічно Україна вже перемогла. Кремлівський режим роками мріяв зупинити нашу інтеграцію на Захід. Для Росії вступ України в ЄС означає остаточні похорони їх імперських амбіцій. Після повномасштабного вторгнення російське керівництво сподівалося, що інтеграція України в ЄС зупиниться, але натомість ми лише пришвидшили цей процес. Україна має амбітні цілі та системний план, як стати членом європейської родини найближчим часом. Ми готові швидко провести необхідні зміни, впровадити необхідні європейські регуляції та інтегруватись в європейські проекти. Для цього нам не потрібно ні 10, ні 15 років, ми довели, що можемо робити все це набагато швидше. В середині березня Україна достроково приєдналась до європейської мережі НТСОІ. Планувалося, що це можливо не раніше 2023 року, але злагоджена робота енергетиків, органів державної влади, дипломатів, і ми вже частина енергетичного Євросоюзу. Україна вже експортує свою електроенергію до Європи. Наприклад, в квітні експорт електроенергії до Польщі зріс на 35%, порівняно навіть з довоєнним січнем. До кінця року ми плануємо розширити можливості українських енергетичних компаній і зможемо експортувати в ЄС близько 800 МВт електроенергії на добу. Це допоможе Європі відмовитись від російського вугілля та зменшити споживання російського газу. Ще одна сфера, в якій Україна активно інтегрується з Європою – це перевезення та митниця. Ми плануємо найближчим часом підписати митний безвіз, тобто приєднатись до Конвенції про процедуру спільного транзиту. Цей документ – основа для переміщення товарів між країнами-членами Європейського Союзу. Ми вже застосовуємо відповідно комп'ютеризовану систему NCTS і технічно готові приєднатись до відповідної конвенції. Таке приєднання дозволить значно прискорити проходження митниці та пришвидшити потік товарів. Це краща якість митниці та нові можливості для українського бізнесу. До того ж, ми готуємося підписати угоду з ЄС про лібералізацію автомобільних вантажних перевезень. Європейська комісія вже рекомендувала країнам-членам лібералізувати такі перевезення з Україною. Робота в цьому напрямку йде активними темпами, адже в умовах блокування наших портів нам потрібно максимально збільшувати можливості західного кордону. У цьому ж напрямку Україна активізувала і відкриття нових пунктів пропуску. Уже найближчим часом буде відкрито 2 таких пункти на західному кордоні. Амбітний план перед Мінінфраструктури, Держприкордонслужбою та митницею поставлено відповідне завдання в найближчі півроку створити пункти пропуску там, де вже є підведені автомобільні дороги або там, де можна оперативно такі дороги підвести. Крім того, Україна розпочне етапне будівництво європейської колії, аби з'єднати нашу залізницю з європейською. Спочатку це буде сполучення великих вузлів та великих міст, далі поступове розширення по всій країні. Ще 2 проекти інтеграції, які ми активно просуваємо і плануємо невдовзі вийти на результат, це приєднання України до роумінгового простору ЄС та до єдиної зони платежів у європейській валюті СЕПА. Перше дасть можливість здійснювати дзвінки між ЄС та Україною без додаткових витрат, а також дозволить українцям користуватись мобільним інтернетом за домашніми тарифами. Друге – приєднання України до єдиної зони платежів може відбутись вже влітку і дасть змогу робити перекази у євро без жодних комісій. Ми активно впроваджуємо європейські правила фактично в кожному секторі економіки та сфері суспільних відносин. Вступ України в ЄС – це наша ключова геополітична мета на найближчі роки. Для цього нам не потрібно, насправді, 15 років, як я вже казав. Багато європейських лідерів це розуміють. Так само, як вони розуміють, наскільки сильно змінилася геополітична карта Європи та світу після розв'язаної Росією війни.
Україна може дати дуже багато оновленій Європі. Продовольча безпека, енергетичний перехід, діджиталізація, новий перспективний ринок, нові можливості для інвестицій, звичайно, посилення колективної європейської безпеки. Адже українська армія довела, що є однією з найсильніших у світі. Український народ власною кров'ю довів, що ми гідні бути рівноправним членом Європейського Союзу. Тому ми сподіваємося і будемо переконувати наших союзників уже наступного місяця надати Україні статус кандидата на членство в Європейському Союзі. Це продемонструє, що європейські країни дійсно поважають цінності боротьби за свободу та демократію, які вони колись здобували так само, як і Україна зараз. Україна буде членом ЄС, у цьому навіть немає сумніву. Працюємо, аби зробити це якомога швидше. Слава Україні! Переходимо до порядку денного.